А зараз буде пісня об'єднуюча про всю Україну. Ви знаєте, є такий хіт старий, Чатануга називається. Чатануга? Ви всі знаєте, да? Там є пан не боїться, тут Чатануга чуче, ми прочитали слова. Там дуже там виявляється, є слова в цій пісні, не тільки абсолютно. Там є слова. І хороші дуже слова, як хлопець сідає в вагон, їде додому в Чатанугу, і біля вікна сідає і дивиться на красу. І ми тут, значить, вирішили перекласти ці слова українською, але оскільки Чатанунги у нас нема в країні, він не зрозуміє український, то це пісня буде про рідні Очаків. Там він буде відігравати роль Чатанунги. Називається «Маршрутка на Очаків». Ну що за мана? Ніхто нічого не знав. О, підійшов, і вже нема часу палати. І дивина є місце біля вікна. Торби сумочки, валізи і кулаки. Бабонівки, молодиці, порубки. Ноги простягаю, на дівчат моргаю. Зуби не до повороті, а навпрошки. Постави і лісу сповзі. Буряки. На штанах уже пилюка і реп'яхи. На дворі смеркає, а мене чекає. Борщ, вареники, сметана і пиріжки. Е, пацани, а це маршрутка на Очаків? Що, не вона? Та не виймиш ні хрена. Полізли, як черкаки. І дивина, і місце біля вікна. Шорти, маючки, спідниці і свитерки. Мамі, діти, прошиці і моряки. Зачекай хвилинку, вийдем біля ринку. Купимо вино, таранку і бички. А на пляжу ми заляжем повідрівки. А кому солодковато і шашлики? На кругі дівчата смажу життя зуглядо. Дивись, які той гарний цей. Я перепрошую пана, то електричка найрепче? Що, не вона? Тоді я прошу пана. О, підійшла, а як пішли люди поменьше. І на вона, і місце біля вікна. Дерев'яні тарелі, трави, грибки. Журиться терміта, що мені ноги збито. А в кишені залишились 3 копійки. І з каравки колганів каляться в шапки. Пану ж голубці, кулеша і кремзлики. Ночі косі денькі, то уж молоденькі. Ой, тримайте, люди добрі, я ніяк.